Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам зняти відосики про машинки, які стоять на мотор-сервісі. Стоїть у нас Deo Lanos, мотор такий, як стоїть як на Таврії, MEMS. В даному випадку в нього пробило прокладку між другим і третім циліндром. Як ви думали, все просто, зняли голову, шліфанули голову, поставили головку, ми робили. Півроку назад і зібрали клієнту мотор, він півроку відкатав і перегрів двигателя, тому що він не подивився за температурою, чи у нього вентилятор не включився, чи що. Це ми ще будемо розбиратися, коли вже зберемо двигун, чи він його перегрів. Значить, зняли головку, головку перевірили на герметичність, головка ціла. Ми її розібрали, зробили дефектовку, думаємо, ну все, зараз підріжемо сідло. Бо після перегріву йде деформація і вже клапана можуть не крити. В даному випадку так і було, підрізаємо сідло і на одному сідлі тріщина. І прийшлось міняти сідло. Поміняли сідло, ну і, відповідно, вже ремонт автомобіля затягується. Поміняли сідло, підрізали сідло, зробили ремонт головки і вже з понеділка цей автомобіль буде збиратися далі. В даному випадку тут по плоскості блока прогара нема, просто кинеться плита, шкурку, блок зашкуриться, масляний канал закриється, водяні канали також по максимуму позакриваємо, щоб зашкурити плоскость блока перед установкою ГБЦ. Звичайно, саме краще шліфанути блок на плоскошліфувальному станку, але в даному випадку, якщо ми будемо шліфувати, клієнту цей двигун обійдеться дуже дешево. Це Deo Lanos, клієнт не хоче вкладати в нього гроші. Другий автомобіль – це Mazda 323 F-ка, яку ми розібрали. Відосик по ній вже є на ютубі. Суть в тому, що тут капіталка. Клієнт дав добро на капіталку. Ми замовили поршня по фірмі Arco. В даному випадку наші поршня плюсують 2-3 сотки. Поршня браковані. Поршня вертаємо і прийде другий поршня. І поки йдуть поршня, машина зависла, друга машина зависла. Далі вже з понеділка будуть на Mazda запчасті, будуть на Lanos і вже будемо брати нові машинки і знімати вам відосики. Всім дякую за увагу.